Важкоатлетична спортивна слава України наразі гартується в цьому залі. Рік тому капітально відремонтованому і обладнаному новенькими спортивними снарядами спонсорським коштом колишнього вихованця ДЮСШ номер 2. Нашим важкоатлетам неабияк пощастило, вважає Михайло Матьоха. В нас вже вистачає все, тому що в нас з'явився хороший спонсор. А в другим не вистачає три рази хорошо питатись, тому що вони проводять по дві тренування в день. І підіймають в день по 30 тонн. Цього желіза. Саме ця риса, дбати в першу чергу про інших, головна в характері Михайла Марковича. Це чоловік з великої букви, в плані якому, це вихователь, це великий тренер. Це єдиний тренер на Україні, який підготував спортсменів для 4 олімпіад. І я так думаю, що заслуга його для області – це неоцінена, тому що таких тренерів в нас в області немає. Та що там в області? Отаких наставників в усій Україні можна полічити на пальцях однієї руки. Скільком юнакам допоміг дістатися атлетичних вершин, вже й не пригадає. Чого варті лише імена багаторазового рекордсмена Союзу і світу Сергія Полторацького, чемпіона світу серед юніорів Олексія Торохтія, нарешті бронзового олімпійського чемпіона Дениса Готфріда та золотого Тимура Таймазова. Іншому й такого здобутку вище голови. А тренер Михайло Мацьоха знову ставить на молодих. В першу чергу на Юрія Чекіду. В гарній формі, ну, може представити, бо люди не знають, що таке в ривку його лучший результат – 175 кілограм, 215 в поштовху. Це вагова категорія до 85 кілограм. Дуже здібний і надіємося на медаль в Лондоні. Щоб не сполохати спортивного талану, не будемо загадувати наперед. А от що цим хлопцям уже пощастило, нема сумніву. Тренер дуже хороший, вихований, ставиться до мене дуже... Ну, хорошо, як людина, можна сказати, дуже вічлива, дбайлива. Він знайшов мені спонсора, він поставив мені техніку, як би такому, вже на високому рівні. Но протягом року під керівництвом Михайла Марковича якби були досить непогані такі результати. А щодо відзнаки за заслуги перед Хмельниччиною, то Михайло Мацьоха каже, що просто чесно виконував свою роботу.